Доброго дня! В ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працює Олена Клепа. Як завжди по вівторках, ми зустрічаємося з освітянами міста та області. Сьогодні в нас в гостях директор Департаменту освіти і науки Державної адміністрації, кандидат педагогічних наук, доцент Алла Борисівна Вільховська. Вітаю вас! Доброго дня, Олена! На всю Україну прогреміла новина, продемонстрували нову концепцію школи України. Розкажіть, будь ласка, про неї більш детальніше, адже не всі батьки розуміють, що це таке, як буде змінена школа. Ви розумієте, що останнім часом у нас дуже багато взагалі уваги укладається до нашої школи. Це дуже добре. Те, що навіть наш закон не може бути прийнятим протягом останніх 2 років, в першу чергу свідчить про те, наскільки серйозно і прискіпливо сьогодні суспільство ставиться саме до нової української школи. Ви розумієте, що викладати так, як ми говорили раніше, вже неможливо. Змінилися діти, змінилися умови. Змінилося саме головне, що ставлення людини. І ота модель випускника, яку ми багато років прописували, пропагували і дійсно йшли до цього, вона сьогодні не спрацьовує. Дитина повинна бути успішною, дитина повинна хотіти навчатися далі, дитина повинна мати роботу після закінчення школи, після закінчення навчання. А це все призвело нас до того, що нам просто необхідно сьогодні щось змінювати. Запитай кожного з батьків, вас все подобається в школі? Ні, не все. Якщо ні, значить треба змінюватися, значить треба проводити реформи. От одною з таких реформ є запровадження нової концепції, концепції нової української школи, в якій показані всі принципи того навчання, яке сьогодні буде в навчальних закладах. І саме головне, ті очікувані результати, тобто та модель випускника, яку ми будемо мати наприкінці. Що змінилося в українській школі? Ну, це не настільки змінилися програми, наскільки змінилися самі підходи до навчання. Ми вчимо дітей нової формації, ми вчимо дітей, які народилися після інформаційної революції. Це ті діти, які сприймають інакшу інформацію, ті діти, які, скажімо так, дуже меркантильно ставляться до інформації, адже вони не розуміють, навіщо їм знати те, що не зрозуміло, де вони можуть прикласти потім ці знання. Таким чином, сьогодні кожен вчитель поставлений в ті умови, коли він перестав бути єдиним джерелом знань. Дитина має альтернативну інформацію. І для того, щоб дитина тебе чула, дитина хотіла прийти до тебе на урок, нашому сучасному вчителю також необхідно змінюватися. Тобто ми сьогодні переходимо від авторитарної моделі навчання до моделі співпраці. А коли ця школа буде діяти? Взагалі, які зміни будуть? Вже з цього року у нас почали відбуватися зміни. Перше – це зміни на 13 навчальних програм для перших 4-х класів, тобто вся початкова школа у нас сьогодні переводиться на нові рейки. Буде поступово переходити ми на 12-річну модель навчання, але це таке торкнеться лише тих учнів, які цього року приходять до 1-го класу. Тобто всі інші будуть закінчувати ще 11 класів. Сьогодні по всій Україні іде оптимізація мережі загальноосвітніх навчальних класів з тим, щоб створити нові заклади, сучасні заклади. Тому що ми знаємо, що діти, які навчаються в сільській місцевості, ну, в силу тих об'єктивних обставин, в силу нашого економічного сьогодні становища, стану доріг, кадровому складу вчителів, престижності цієї професії, поставлені в умови, коли вони не можуть отримати якісну освіту. От в першу чергу концепція нової української школи повинна сприяти тому, що діти з сільської місцевості будуть отримувати таку ж саму якісну освіту, як і ті діти, які навчаються в гімназіях, ліцеях, інших закладах. Багато батьків хвилюються за те, що зараз дуже важка система навчання, правильно? Я так розумію, що дітям маленьким з 1-го класу потрібно вчити іноземну мову, а деяким і одразу 2. Скажіть, будь ласка, якось буде змінено це, чи буде продовжуватися те саме? Програму у нас сьогодні розвантажили. Це означає, що особливо, от перші ми зараз говоримо за 1-4 класи, деякі теми стануть просто пропускати. І достатньо складні теми, які, ну, в принципі, сьогодні вони не є необхідними для дітей
для їхнього дуже складні для їхнього розуміння в першому, другому класах. Напевно, всі з нами, всі ми пам'ятаємо, це наше жахіття, таблиця множення. От ви пам'ятаєте, в другому класі вчили? Потрібно вчити повністю всю. На літо було завдання, і дитина після того, як закінчила перший клас, обов'язково повинна була все літо з мамою і татом довчати цю жахливу і таку ненависну таблицю множення. В той же час сьогодні ми всі розуміємо, що це не до чого. І дітки будуть вчити програму множення до 5, перший, другий клас. Лише після другого класу поступово дітки будуть вивчати третій, четвертий клас. Вони будуть вивчати ту ж саму програму, таблицю множення. І в основному основний акцент сьогодні на візуалізацію навчального процесу. Тобто сучасні діти, вони дуже добре розуміють те, що вони бачать. І тому ми поступово переходимо від механічного запам'ятовування до зорового. Тобто сучасна дитина, вона фотографує. Вона сфотографувала, у неї в пам'яті так званий слайд. І коли їй треба щось згадати, вона згадує цей слайд, читає з нього інформацію і може її призвести. Таким чином, дійсно, дуже актуальним сьогодні стають різноманітні таблиці, плакати, там гасла, які на екрані перед дитиною. Дитина дуже добре запам'ятовує і поступово потім вже відтворюють. От таким чином перший-четвертий клас буде відбуватися вивчення таблиці множення. Далі наступне. Кожен вчитель тепер сам буде для себе обирати темп навчання, який притаманний саме його дітям. Зрозуміло, що якісь діти дуже швидко опановують тему, для яких повинен якийсь час пройти. І тому вчитель буде знати, що за рік він повинен вивчити, наприклад, там 10 тем. А от години, як він розподілить, це вже буде залежати від його майстерності і те, наскільки діти швидко опанують. Тобто є перше поставлене завдання, і він знає кінцевий результат. Час для вивчення всього він обирає самостійно. І тепер зрозуміло, хтось першу чверть буде сидіти на однієї темі, а хтось зможе за один, наприклад, одну чверть пройти там дві-три теми і рухатися далі. Додатково. А якщо вони раніше закінчать? Ну, раніше не закінчать, тому що раніше можна закінчити, але ж можна далі тренуватися, далі поглиблювати знання, тобто вивчати більш цікаві теми, теми, які знаходяться, не теми, які за програмою, а ті знання, які знаходяться позапрограмовий матеріал, можна, звісно, вивчати. І для кожного вчителя буде ще можливість вийти з дитиною на природу, подивитися, проводити от такі от уроки, які будуть сприяти більш кращому сприйняттю цього навчального матеріалу. Далі новина, яка, от, звісно, обговорюється як саме головне і саме основне, це те, що діти не будуть в першому класі писати пастою, а будуть тільки олівцем, да, з тим, щоб не було стреса, і щоб вони могли самостійно там щось виправляти, щось. Ну, це все зрозуміло. Але, як на мене, я знаю, ну, скажімо так, що я виправляла дуже часто і дуже багато в зошитах. Мені це було достатньо складно. Сучасна дитина так само може витирати ластиком і писати. Але пройде певний час, зрозуміла, що однаково вони візьмуть ті ж самі пасти і будуть далі вже писати. Прибрана з навчальних закладів так звана червона паста. Бо, як я завжди сміюсь, ми не тільки її одиниці і двійки ставили, лише ми її дванадцятки ставили. От. Тому можна ставитися до цієї червоної пасти, як завгодно, вона як і добре несе, так і нам потрібно, дуже приємно. Нам потрібно для високих оцінок зелену пасту, для середніх. Ну, ви знаєте, от зараз вчитель може самостійно обрати. Наскільки я знаю, у нас першачкам завжди обирають, знаєте, такі от маркери, да, або наліпки. І там хмаринка означає, що щось дитинка десь не допрацювала. Там якийсь зайчик з морковкою їй подобається, поспіхається. Сонечка – це відміна. І дитинка вже, коли бачить такий маркер, вона сприймає оцінку. Хоча для батьків, я розумію їх, вони зараз опиняться в такій ситуації, коли, а як же навчається дитина, да, в зошиті начебто все добре, хоча все там буде виправлено 10 разів, ви самі розумієте, може, коли олівець, там, да, там може і дірка бути. От. Ну, в той же час, головне, щоб у дитини не було стресу, і батькам треба краще сприймати це, більш спокійно сприймати, що дитина там щось
замалює, іноді може і на полях щось домалювати. Це нормально, це творча дитина, нормальний процес. Що ще у нас нового? Ну, нового це торкнулося вивчення на уроках літератури. Вони перестануть вивчати деякі твори радянських часів, і більше робиться акцент на твори українські. Тобто, сучасні така... чи класика? І сучасні, і класика. З цим, щоб, ну, сучасні, тому що їх взагалі діти не знають, але сучасні так само введені сьогодні в програму, і на уроках з позакласного читання діти обов'язково будуть їх вивчати. Що ще дуже важливо, це теж техніка читання. На швидкість читання, да. Я пам'ятаю, як моя донька приходила зі школи і говорить, сьогодні у нас техніка чтіння була, секундант приходив. Коли приходила заступник з секундоміром і ставила, значить, рекорди на швидкість читання. Сьогодні це також прибрано з тим, щоб дитина не хвилювалася. Хоча для батьків, одразу ж хочу сказати, шановні мої батьки, щоб діти читали книгу, вони повинні вас бачити з книгою. Бо батьки – це найкращий приклад для дитини. І якщо ви хочете, щоб ваша дитина читала, то обов'язково ви повинні так само при неї читати книги. Читати книги з дитиною, щоб вони бачили, наскільки це цікаво, наскільки це розумно, тому що одна школа – це, вибачте, замало. Але ж це також був якийсь стимул, там, я знаю, я читаю повільніше, отже мені треба трошки постаратися, а зараз виходить... Ну, це стимулювання, звісно, повинно бути, тому що діти і на уроках, вони читають голос, вони теж відчувають, що хтось читає більш повільно, хтось читає швидше, для них це найкращий стимул. І ви знаєте, ну от... Для мене, як теж мати двох доньок, яка також вчила їх в школі, можу сказати, що більшість дітей, вони дуже добре сприймають саме от, радість батьків. Вони настільки люблять тато і маму, що коли мама і тато радіють їх успіхом, то для дитини нема нічого кращого, ніж знов радувати батьків. Тому радійте разом з дітьми. От кожне їх досягнення обов'язково повинно стати таким невеличким родинним святом. І туди ви подивитесь, що ваші діти обов'язково будуть нести вам, як кажуть, повні портфелі гарних оцінок і з задоволенням ходити до школи. Адже дитина не ходить до школи, бо вона боїться покарання. Так от, максимально зараз прибрана оця система покарання, але ще вдома обов'язково треба дитину стимулювати. Алла Борисівна, розкажіть, будь ласка, ці всі зміни, полегшення будуть діяти лише на першокласників, які в цьому році підуть в школу? Чи також буде якесь полегшення і для тих, хто вже вивчив в другому класі таблицю множення? Зрозуміло, що деякі теми просто будуть пропускатися і більше часу даватися на те, щоб дитина в формі гри от ті знання краще опанувала. І від саме головне, це не просто знання. Знання – це, скажімо, ті цеглинки, з яких можна побудувати своє подальше життя. Адже можна знати дуже багато, але якщо ми не показуємо свої знання, вибачте за таке негарне слово, але сьогодні воно приймається, не продаємо їх, а кожна професія – це продаж знань, да? Ми продаємо свої знання, нам за це дають заробітну плату. Так от, якщо ми можемо презентувати свої знання таким чином, що я знаю, я можу їх реалізувати, я можу щось корисне зробити, тоді ці знання працюють. Знання, які є мертвим вантажем, вони нікому не потрібні. І тому сьогодні краще знати менше, але його краще знати і використовувати. От хочу навести приклади такі, ви знаєте, ми багато говоримо, от ми вчилися там, хто в радянській школі вчився, хто вже пістрадянський. У нас краща була система освіти, ми дуже добре все знали, у нас дуже багато, я погоджуюсь. Але скажіть, будь ласка, от, наприклад, я в навчальному закладі, коли закінчувала, я здавала крекінг-процес, і принцип доміна і печі. Да? Це мої знання з хімії. Я повинна була продемонструвати на екзамені. Ну, зрозуміло, що ми всі не станемо хіміками. Так? Де мені в житті потрібні ці знання? В той же час я заходжу в магазин, беру ту ж саму шоколадку або той самий пакетик прального порошку і читаю інгредієнти. Що ми там розуміємо? Може, нічого. Але це хімічні елементи, правильно? І їх вплив на організм дитини і от дорослої людини – ми не всі розуміємо. Добре, що зараз якісь таблиці там почали. Ми розуміємо. Далі приклад.
В школі сьогодні ми вивчаємо, згадайте, інтеграли. Я сама математик за освітою, я знаю, наскільки непопулярна ця думка серед наших математиків. 11 клас, інтеграли, цілий рік, диференціали. Де в житті після закінчення? Вам от скажіть, потрібні зараз інтеграли? Мені логарифми не треба. От, абсолютно. Хоча я пам'ятаю, як я добре вчила. Абсолютно правильно. Але тепер давайте скажімо так. Якщо ми беремо кредит в банку, порахувати, який відсоток ми будемо виплачувати банку і наскільки він вигідний. Це знання з математики? Знання. Вони є необхідними? Є. Є. Ми приділяємо їм достатньо от, уваги в той же самій школі, щоб учень після закінчення школи міг от, обрати звичайне, обрати собі мобільний тариф. Наскільки вигідно це? Зробити прикидку результату. І можна навести дуже багато прикладів. Далі, ми з вами всі вивчали іноземну мову. У більшості людей мого покоління, та пробачать вони мене, my name is Вася, там, London, this is great capital of Great Britain. Все, ми сказали гарні слова, але, вибачте, спілкуватися ми не можемо. Хоча більше, ніж вчать у нас іноземну мову, вчать не де. Але я сама була за кордоном і спілкувалася з дітьми, які 10-11 років вільно переходять на англійську мову і спокійно спілкуються з будь-якою людиною, тому що вони розуміють, наприклад, якщо ви не розумієте польську, значить я з вами з англійською буду спілкуватися, і дитина не розуміє, як ти її можеш не знати. От тому ми сьогодні повинні перейти на той рівень освіти, коли знання будуть працювати на дитину. Мені дуже подобається один з прикладів, який наводить наш міністр освіти, що сучасна дитина нагадує рибу, нашпиговану знаннями. Але саме головне, що ця риба не плаває. Тобто її основна функція. І от сьогодні нам потрібно дати освіту, яка дозволить нашій дитині стати конкурентоспроможною. Коли наша дитина по закінченню обере ту професію, яка дійсно дозволить їй себе реалізувати. З задоволенням ходити на роботу, заробляти ті кошти, які необхідні будуть для того рівня, який собі прагне дитина. І таким чином ми зробимо дійсно звичайну і гарну європейську школу. Існує проєкт для обговорення концепції. Наскільки я розумію, це майже всі бажаючі можуть прийняти участь. Він досі триває чи вже завершений? Значить, концепція нової української школи, вона була тільки щойно от презентована. І вона знаходиться, сама концепція, і я раджу всім абсолютно ознайомитися, на сайті Міністерства освіти і науки України, в вільному доступі, кожен може зайти. Достатньо просто в інтернеті набрати концепція нової української школи, скачати собі цей файл і познайомитися. Він розрахований і на обговорення батьків, і на обговорення тих же самих учнів, особливо старших класів, які вже бачать, що вони розуміють, що вони хочуть. Зрозуміло, що це вчителі, науковці, які всіх просили долучитися до обговорення цієї концепції. Я хочу сказати, що це дуже приємно, коли ми сьогодні всі рекомендації або зауваження, які надсилають до міністерства, ми бачимо, наскільки швидко вони вже реагують на це і впроваджують, і дійсно ця концепція поступово виписується. Тому зараз це проєкт концепції нової української школи, він презентований. Всіх запрошуємо до обговорення. Є спеціальні чати, в яких кожен може просто виразити свою думку, записати її, презентувати, і або заперечення якесь. Ми дуже вдячні. Хотілося б запитати, от в минулому році дуже був великий ажіотаж по підручникам. Я так розумію, тільки додрукували початкову школу. Зараз почнеться знову передруковуватися? Чи вже готові підручники? Ні, от зразу хочу заспокоїти батьків. Значить, дивіться, минулого року дійсно у нас була проблема з першокласниками і проблема 4-7 класи. Ну, скажімо, не дуже вдалий був експеримент по 4-7 класам, який запроваджений міністерством. Ми ще й цього року виправляємо цю ситуацію. Що стосується перших класів. Минулого року, коли батьки дізналися, що діти будуть вчитися 12 років, навіть ті, хто був сильно малим, відправили в заклади. Да, у нас вийшло, що минулого року прийшло не 100% учнів, як ми очікували, а 120%. Зрозуміло, що та кількість підручників, її просто не вистачило, ми не готували такої кількості підручників.
Тому було от якимось чином там складно, десь вишукували ті підручники, перерозподіляли, але врешті-решт, дякуємо, батьки нам допомагали, врешті-решт ця проблема була вирішена. Цього року підручники є, вони є в навчальних закладах, і якщо з вас, шановні батьки, хтось вимагає купувати підручники, ви повинні знати, що ви не зобов'язані цього робити, якщо вам це не довели. І ви не погодилися на це, тільки за вашою згодою. Але я вам просто дуже от, хочу порадити, ходіть на батьківські збори, тому що якщо ви з чимось не погоджуєтесь, то саме на батьківських зборах, коли весь колектив батьків, можна сказати, от я цього не хочу, я з цим не погоджуюсь. А якщо прийшов вчитель англійської мови і показують вам новий підручник, який краще, на його думку, який цікавіше більш для дітей, який треба купити, то якщо батьківський комітет приймає таке рішення, значить ви тоді йдете купуєте підручники. Якщо ні, значить школа повинна забезпечити вами ті підручниками, які є в бібліотеці. Вони можуть бути не дуже гарні, вони можуть бути десь пописані, ви ж розумієте, що це вже не нові підручники, але якщо вони є, то вони є. Далі те, що ситуація, яка стосується 4-7 класів. Минулого року був проведений експеримент, коли вчителі самі обирали підручники, і йшло замовлення до різних видавництв. Через фінансові там непорозуміння, це на законодавчому рівні, була проблема з передачею коштів з місцевих бюджетів для закупівлі цих підручників. Тому до нового року міністерство виправилось і 50% тих підручників, які потрібні були для 4-х і 7-х класів, поступили до навчальних закладів. Тобто частково була проблема вирішена. Далі. Міністерство перед Новим роком передало гроші ще на 25% підручників, плюс решту виділили місцеві бюджети. Тобто фінансово на закупівлю підручників сьогодні кошти є. Триває процедура закупівлі. Якісь райони у нас впоралися краще. У нас є райони, де закрита вже, от як Кривоозерський, 89% підручників 4-7 класів. Я повторюю, я кажу тільки за підручники 4-7 класів. Всі інші в навчальних закладах є. Потім у нас там Врадівський район дуже гарно також спрацював, вже закупив підручники. Очаківський район практично всі підручники закупив. Інші райони так само зараз іде постійно завоз підручників. Да, десь може на 1 вересня в 4-7 класах там не буде вистачати якоїсь певної кількості підручників. Але договори підписані, і це означає, що протягом місяця ці підручники будуть в навчальних закладах. Всі інші класи, особливо 8-ми, вже доставлені до навчальних закладів. І далі хочу сказати, шановні батьки, підписана указ президента про те, що далі всі підручники для дітей будуть поставлятися безкоштовно. Тому от вже в 8-му класі, це ті батьки, які шукали підручники в минулі роки, вже у вас проблем не буде, всі підручники поставлені до навчальних закладів. Багато шкіл Миколаївської області недокомплектовані. Їх будуть закривати, чи це питання поки що таке незрозуміле? Ну, питання малокомплектних шкіл дуже серйозне сьогодні. Дійсно, дуже багато звернень від народних депутатів, від батьківських комітетів. Адже ми знаємо, що з 1 вересня школи, в яких менше 25 учнів, фінансуватися державою не будуть. Це означає, що необхідно якимось чином оптимізувати їх. Зараз триває оптимізація, і хочу єдине сказати, що скільки б вам не говорили, в нашій школі, в нашій області заклади не закриваються. Закрита всього 13, із них 12 з числа призупинених, тобто там, де не було дітей останні 5 років, і одна школа, в якій навчалося 6 учнів, організовано підвіз, і діти будуть навчатися далі. У нас, на жаль, дуже мало часу. Я нагадую, що в гостях у нас був директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, кандидат педагогічних наук, доцент Алла Борисівна Веліховська. Будь ласка, побажайте щось учням та батькам. Дуже коротенько. Ну, напередодні нашого такого чудового дня, адже у кожного вчителя життя починається 1 вересня,
Я хочу побажати всім міцного здоров'я, наснаги, чудових днів в проведеній школі, гарних учнів. Діти, вам в першу чергу здоров'я. Любіть знання, любіть свою школу, ходіть до неї, пам'ятайте, це ваше майбутнє. Батькам витримки, бажання бачити своїх дітей найкращими. Заходьте до навчальних закладів, знайомтесь з вчителями, і разом ми завжди переможемо. А всім нам я бажаю миру. Це найголовніше. Це найголовніше сьогодні. Ми завершимо, на все добре, до побачення.